З 18 години вчорашнього вечора і до 6 ранку російсько-терористичні найманці 40 разів відкривали вогонь по наших позиціях на всіх напрямках. При цьому 30 обстрілів було проведено на Донецькому напрямку. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї найманці вели провокаційний вогонь по Пісках, Мар'їнці, Авдіївці та Первомайському. На Артемівському напрямку терористи обстріляли Зайцеве, на Луганському – з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї «Щастя», а на Маріупольському – «Широкине». Також загарбники вели прицільний вогонь по наших позиціях у Мар'їнці, Широкиному та Чермалику, застосовували гранатомети та стрілецьку зброю.